Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо, що болить мене, питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма. І от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.